У Чернігові завершилися довибори до Верховної Ради, обирали депутата на 205-му окрузі. За даними Центральної виборчої комісії, станом на цю годину опрацьовано майже 76% протоколів. Лідирує Сергій Березенко, кандидат від блоку Петра Порошенка, у нього понад 36% голосів. На другому місці екс-заступник очільника Дніпропетровщини за часів Коломойського, кандидат від партії «УКРОП» Геннадій Корбан. Вибори на 205-му окрузі у Чернігові вже прославилися брудною передвиборчою кампанією. Чи були порушення під час підрахунку голосів, запитаємо у нашого кореспондента Василя Сафінюка. Він на прямому зв'язку зі студією. Василю, доброго ранку. Яка ситуація у Чернігові? Як триває підрахунок голосів? Вітаю, Настя. Загалом день виборів у скандальному 205-му окрузі у Чернігові пройшов відносно спокійно. Попри різноманітні гучні заяви і кандидатів їхніх представників про ймовірні порушення, правоохоронці зафіксували лише півсотні. І всі вони, за словами обласної міліції, ніяк не вплинули на хід голосування та на підрахунок голосів. Так, за словами заявників, вони помітили 6 спроб підкупу виборців і 25 спроб незаконної агітації. Але в міліції всі ці факти вже зареєстрували і обіцяють розібратися. Під час самого ж підрахунку голосів було кілька цікавих ситуацій. На одній із дільничних виборчих комісій під час підрахунку пропало світло. Ще на одній дільниці, де був я з оператором, під час підрахунку голосів з'явилася інформація від міліції, що ймовірний штурм. Члени ДВК одразу швидко почали гасити невикористані бюлетені і навіть входи почали барикадувати меблями, які були під рукою. Зрештою, міліція спростувала цю інформацію, приїхали кілька автобусів спецпризначенців, все обійшлося. Загалом підрахунок голосів проходить організовано. Під час виборів у Чернігові проводили три екзит-поли. Це загальнонаціональна компанія «Социс» на замовлення Комітету виборців України, ще одна місцева компанія чернігівська «Доброчин» і харківська «New Image Marketing Group». За даними найавторитетнішої компанії «Социс», на першому місці Сергій Березенко – 31,4%, на другому місці – Геннадій Корбан – 17,1%, і на третьому місці свободівець Андрій Міщенко – 10%. Поспілкувалися ми у цю ніч, побували у штабах кандидатів, поговорили з двома найрейтинговішими кандидатами. Так от, Геннадій Корбан заявив, що не зважає на результати соціологічних опитувань і буде чекати на офіційні дані, які оголосить Центральна виборча комісія. Ми чекаємо фактичного підсчету голосів, ми чекаємо протоколів з мокрими печатями. Будемо чекати факту, юридичного факту. Окружна виборча комісія почала безперервно працювати о 8 вечора. Втім, перший протокол сюди привезли лише після опівночі. Найшвидше порахували бюлетені на спецдільниці в одній із районних лікарень Чернігова. Щоправда, там було лише 6 виборців. Ближче до ранку протоколи з результатами почали надходити більш оперативніше. Їх розглядають члени окружної виборчої комісії під наглядом багаточисленних спостерігачів та журналістів. Одразу ж заносять в електронну систему Центрвиборчкому. Загалом ситуація на ВК спокійна, все проходить у робочому режимі. Також спілкувалися ми ще з одним із кандидатом Сергієм Березенком. Він переконаний, попри спроби зірвати вибори і результати голосування, порушення, які були заявлені, вони не вплинули на сам хід голосування, а опитування, проведене соціологічною компанією «Соціс», Сергій Березенко довіряє. У нас настрій бадьорий нашого штабу. Ми довіряємо результату. Ми закликаємо всіх учасників процесу проявити мудрість, зробити все для того, щоб чесно було перерахувати голоси, щоб не було жодних провокацій. Загалом явка на виборах у Чернігові, за даними Центральної виборчої комісії, склала більше 35%. Із понад 145 тисяч виборців на дільниці прийшли 51 тисяча 455 чернігівців. За найсвіжішими даними оперативними, які з'явилися вже на сайті Центрвиборчкому, опрацьовано понад 76% протоколів. За Сергія Березенка проголосувало трохи більше 36% виборців. За Геннадія Корбана підтримали майже 15% виборців, які прийшли в цей день на дільниці. Офіційні ж результати Центральна виборча комісія має оголосити не пізніше, як за 2 тижні. Це буде 11 серпня. Ось такі новини на цю хвилину із Чернігова. Настю. Дякую вам, Василю. Це був Василь Сафінюк, наш кореспондент, який стежить за результатами підрахунку голосів на довиборах у Чернігові до Верховної Ради на 205-му окрузі.